В День Збройних сил України всі найбайдужі зібралися в обласному Муздрамтеатрі. Подякувати тим, хто зі зброєю в руках боронить нашу батьківщину, незалежність і свободу. А також шанували полеглих героїв військових та цивільних, яких вбили ворожі кулі. Сьогодні свобода, незалежність, демократія і мир в західних регіонах, дякуючи Збройним силам України, дякуючи його керівництву, дякуючи простим військовим, які постійно несуть службу і відвоюють щоденно назад нашу українську землю. А український народ і Збройні сили України сьогодні одне ціле в цій війні. І ми всьому світу цивілізовано показали, що ми гідні боротися за свою свободу і незалежність. А насамперед ми дякуємо за це нашим військовим. І сьогодні день великої подяки. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять кожного українця, який загинув внаслідок російської агресії. Героїв та героїнь, які, захищаючи рідну землю, віддали найцінніше – своє життя. Звичайних людей, які стали жертвами жорстокості загарбників. До цього нагороди вручили родичам полеглих закарпатських бійців. Ми повинні пам'ятати про їхню жертовність, повинні пам'ятати, що вони віддали найдорожче, що у них було. І ми повинні не схибити, працювати над тим, щоб ми перемогли, і щоб в нас так само, крім того, щоб у нас були перемоги на фронті, були перемоги в економіці, в соціальному сфері і у всіх сферах, щоб наші діти мали майбутнє. Українських воїнів нагородили почесними грамотами та подяками. Тут присутні кращі військовослужбовці військових частин Закарпатської області. Звичайно, ті, хто не знаходиться на передовій, хто з якихось причин перебуває на території нашої області після поранення, відпустці, хто виконує завдання в пунктах постійної дислокації. І цих військовослужбовців будуть заохочувати керівництво області, Ужгородська гарнізона з святом Днем Збройних сил України. На урочистостях представили виставку малюнків про війну, а також показали зразки військової техніки та інші екземпляри, привезені з фронту. Запросили й майбутніх захисників, курсантів. Пріоритет сьогодні – патріотичне виховання молоді і допомога українській армії. В обласній раді всебічно підтримують 101-у бригаду територіальної оборони, а також допомагають прикордонникам, Нацгвардії, 128-й окремій гірсько-штурмовій бригаді та іншим формуванням. Кожного другого дня щось віддаємо військовим, підтримуючи їх там в їхній важкій місії. Нам вдалося сьогодні залучити кошти іноземних інвесторів до того, щоб навести лад в госпіталі ветеранів, який зараз повністю працює на відновлену реабілітацію наших хлопців, які воюють на Сході. Також нам вдалося знайти кошти і відновити роботу воєнкомата, привести їхні умови до якихось нормальних, і туди теж обласна рада інвестувала кошти. Допомагають як фінансово, так і передають матеріально-технічне забезпечення. Із захисниками постійно комунікують, щоб дізнатися про їхні потреби. Стараємося працювати більш на вищому професійному рівні і говоримо сьогодні про надання нашим хлопцям, в першу чергу, цього підрозділу розвідки, квадрокоптери, біноклі, оптичні прилади і от такі більш високотехнічні, високотехнологічні технічні засоби. Також на урочистому заході в фоє Муздрамтеатру поклали синьо-жовтий стяг. Кожен бажаючий міг написати теплі слова українським захисникам. Звідси прапор поїде на Запоріжжя, а тоді його передадуть воїнам, що боронять Україну на передовій.